Пані Оксано, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Доброго дня. Пані Оксано, давайте спершу конкретно про ситуацію в Рівному. Ваше бачення, чого тут все ж таки більше? Дійсно корупційних діянь чи політики в цій справі? Ну, я би почала з рішення суду, і я вже бачила постанову. Постанова, яка... Просто ти її читаєш і бачиш, що вона проситься до Вищої ради правосуддя, бо те рішення, яке прийняв суддя, воно саме собі протирічить. От читаєш, він з одного боку пише, що мер до сьогодні ні до чого не притягався, ні за що, не порушував жодні закони, мер себе вів нормально. В одній частині рішення суду він пише. А далі він застосовує санкцію, якої немає в статті, по якій розглядається справа, і пише, це за те, що він себе погано вів. Да? Тобто сам суддя в постанові суду собі протирічить. Це я перепрошую, пані Оксано. Суть справи. Перепрошую, пані Оксано. Пані Оксано, я просто хочу уточню зразу по ходу, даруйте, що перебиваю, але що там же ж не написано чорним по білому, він погано себе вів. Тобто яка там пред'ява? Суд викладає в постанові, що мер пропускав засідання перед тим, не приходив на засідання з неповажних причин. Ага. І через те, що мер дозволив собі приходити з неповажних причин, суддя застосовує санкцію, якої немає взагалі в тій статті. Більше того, це ж не просто застосовує санкцію, да? Він розглянув справу без мера, да? Не було самого голови громади на засіданні суду. Це одна частина, інша частина, щоб більше не пропускав засідання суду з неповажних, як суд вважає, причин, суддя застосовує санкцію, якою позбавляє місто, позбавляє обласний центр обраного ним голови громади. Спитаю ще, бо ми зараз з глядачами так заочно дискутували перед тим, як чекали на ваше включення. Для вас це продовження ланцюжка, претензії там певні до Атрощенка. Я б не хотів тут згадувати Труханова, чесно вам скажу, в зв'язку з тією кількістю питань, які до нього є. Але все ж таки, це продовження якоїсь лінійки такої судових певних наїздів свідомих на міську, на владу на місцях. Дивіться, ми можемо не називати прізвища, тому що не всім прізвища подобаються. Коли говоримо про прізвища, ми згадуємо політику, хто від якої партії, хто що сказав, хто як себе вів. Давайте говорити просто про голів громад. Сьогодні немає такого голови громади, по якому немає якихось складених чи протоколів, чи кримінальних проваджень. Тобто всі якимось чином голови громад мають, особливо ми говоримо зараз про великі міста, обласні центри, і не тільки великі, всі мають якісь ті чи інші провадження. Це одна частина. Чи так має бути? Однозначно, контроль за будь-якою владою повинен бути. Тому говорити про те, що контролювати не треба, треба контролювати. Але коли ми дивимося на судове рішення, от ви згадали Чернігів, я буду говорити про міста, да? Згадали Чернігів, сьогодні ми отримали рішення в Рівному. Це рішення, які жодним чином не пов'язані з правосуддям. Тому що і одне, і друге рішення – це рішення, коли судді застосовують санкції, яких немає в статтях, по яким розглядають справи. І це нонсенс. Зрозуміло, що за процедурою в Європейському суді з прав людини однозначно ці рішення будуть відмінені. Але це, по-перше, час і ресурси, які ти застосовуєш на те, щоб доводити щось, а не будувати і не створювати нове. А по-друге, це ж насправді і там це воля виборців. Це обрана містянами влада,
яка в судовому порядку іншою гілкою влади просто скасовується. І скасовується безпідставно, однозначно з порушенням закону. Ну, а як має бути, пані Оксано, знову ж таки, бо це питання юридичного, звісно, характеру, і яке вимагає доброго знання законів, але так, це виборна посада. Але якщо все ж таки виявлено дійсно і доведено якесь корупційне діяння, то як має бути, яка процедура? Тобто виноситься рішення там судове стосовно притягнення тієї чи іншої притягнення до відповідальності того чи іншого, так? Мера, зараз ми про них говоримо. І далі що? Треба нові вибори в залежності, якщо там його, до прикладу, засуджено до позбавлення волі, чи що? Як ці історії вирішувати теж? Якщо ми зараз говоримо про рівне, ми говоримо зараз про адміністративне правопорушення. Ага. Мова не йде про кримінальне правопорушення, мова йде про адміністративне правопорушення, максимальне покарання за яке 6800 гривень. До це максимально. Це якщо доведено дійсно, що він це зробив, те, про що йдеться, да? Якщо зробив 6800 гривень штрафу, і людина може працювати далі. Суддя прийняв рішення відсторонити голову громади, обраного голову громади від роботи. Це розумієте, коли ми говоримо згідно з законом такого рішення не могло б бути. Не може суддя приймати рішення стосовно однієї особи для того, щоб інші особи боялися. І так і писати це в рішенні, для того, щоб не повторювали таких випадків. Так було з Черніговим, так сьогодні є з Рівнем, на жаль. Якщо ви говорили про Одесу, я вам нагадаю, ще Полтаву, хто не знає, там теж мера зняли, а перед тим зняли мера Запоріжжя. Тому говорити про те, що це не система, на жаль, саме сьогодні вже неможливо. Це дійсно пряма така по країні хвиля тиску на місцеве самоврядування. Пані Оксано, а як ви пояснюєте, якщо ви кажете, що це пряма система тиску, а як ви пояснюєте вибір конкретних очільників конкретних міст? От ми маємо Чернігів, Рівне зараз, так, Полтаву, Одесу, тобто в цьому є якась закономірність? Якби я була з боку ініціаторів цього тиску, я б, напевно, вам змогла пояснити точно принципи, за якими йдуть. Ага. Але тут, напевно, спрацьовує система, коли одного притягує до відповідальності. Ми ж знаємо, як люди відносяться до влади взагалом. Ми говоримо так, що владу треба дійсно притягувати, наказувати. Зазвичай ми ж про це говоримо. Да? І коли одного наказують, люди так подивились, наказали, так йому і треба. А потім пішов другий, а потім третій. А сьогодні, наприклад, є міста, де той самий Чернігів сьогодні не дають працювати раді. І вже містяни не можуть прийти до свого депутата, якщо рада не працює. Вже містяни повинні всі йти до одного начальника військової адміністрації, і вже немає тієї демократії, яка повинна бути в демократичній країні. А у нас з вами Україна демократична, і сьогодні воює за те, щоб зберігалися демократичні цінності, принципи і свободи. Тому дуже важливо, щоб це місцеве самоврядування зберігалося. Як обирають мерів, хто вперше попав в цей каток? Мені, напевно, можна якісь придумувати пояснення, але я думаю, що вони йдуть скрізь, а хто в кого першого проходить, той і пішов першим. Мета, пані Оксано, все ж таки, якщо ми говоримо про тиск, тобто є ж якась, бо нам тут насипають свої версії глядачі наші, кажуть, що Андрій пише, що простежується тенденція з боку центральної, я так розумію, він пише влади щодо своїх інтересів, узурпації влади, але це знову ж таки, це слова, на вашу думку, все ж таки, якщо ми говоримо про тиск, яка кінцева мета? І чия ця мета? Хто за цим стоїть? Я чула до того, як почала говорити, ще один з варіантів вашої глядачки про те, що це політичний тиск. І дійсно, якщо пройти по тим
мерам, які вже відсторонені тим чи іншим шляхом від роботи, вони всі дійсно з різних політичних сил, які не відносяться до правлячих. Можна говорити про те, що початок звідси. Але я точно знаю, що і свою політичну силу на якомусь етапі будуть робити. Це централізація, це процес, який відбувається, до якого прагнуть багато різних керівників, а і не тільки в країнах, але знову ж таки, місцеве самоврядування – це можливість людей впливати на владу, яка поряд. Тому що цей депутат ради, цей мер, він в будь-якому випадку поряд, їх є ціла рада і тиск, вплив мешканців, які живуть, чи в селі, чи в місті, він значно сильніший на обраних представників влади, ніж на тих, які призначаються згори. І, в принципі, відбувається таке будування вертикалі абсолютно центральної влади, тому що, якщо немає мера, можна далі тиснути через військову адміністрацію, нівелюється робота ради, тому що, як би там не казали, але голова місцевої ради, міської, сільської – це є голова, нікуди від цього не дінешся. Але це такий сьогодні ми бачимо, це вже не прецедент, це вже, на жаль, система вибудовується. Пані Оксано, дякую за ваше бачення ситуації, за ваші точки зору. Оксана Про, за вашу точку зору, за бачення. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на зв'язку.